У час розвитку технології фотографія вже не є чимось унікальним, вона перестала бути розкішшю. Проте майстерність зробити красивий кадр, вистроїти композицію, передати гру світла і кольорів цінується і сьогодні. Тож у неділю, 15 липня, кременчужан запрошують до Альтанки на озері в міському саду відсвяткувати День фотографа. Це праздник фотографа. Якщо ти увлікаєшся фотографією, це твій праздник. І давайте зробимо так, щоб цей праздник був нашим общим. Фотографія – это очень важное искусство. С помощью фотографии мы узнаем мир, мы делимся миром и создаем историю. Організатори заходу готують дуже багато сюрпризів, обіцяють масу задоволення, чудового настрою і, звісно, багато яскравих і професійних фото від кременчуцьких фотографів. Мероприятия общественного движения «Я лав Кременчук» завжди отличаються дружеской атмосферой и какими-то интересными новыми фишками. Мы проводим мероприятия в новом европейском стиле по системе open space, открытое пространство, где никто никого ничем не ограничивает и люди самовоспитывают друг друга. Мы строим новое европейское общество. Конечно же, на нашем мероприятии будут сюрпризы, но лучше их раз увидеть, чем 100 раз о них услышать. Тож, якщо ви фотограф, беріть свою камеру і приходьте. Якщо ви любите гарний та активний відпочинок, вдягайте вишиванки і приходьте всією великою родиною до Альтанки, перлини нашого міста. Ми приглашаємо всіх фотографів 15 іюля прийти сюди, в городський сад, к нашій Альтанці, для того, щоб пофотографувати кременчужан. Кременчужан приглашаємо прийти з сім'ями, одягти вишиванки і показати всьому світу, що Кременчуг – це серце України, що ми всі українці, ми любимо Україну і любимо Кременчуг. Початок свята о 17:00. Святкуємо День фотографа разом. Сергій Лашко, Максим Пінчук, Кременчуцькі новини.